Понад 30 обстрілів і спроб штурму позицій українських військ зафіксовано за останню добу на Донбасі. Такі дані наводить група «Інформаційний опір». Зокрема, бойовики знову спробували штурмувати Донецький аеропорт. Нанесено 4 мінометні удари. Атаку сили АТО відбили. З боку українських військових втрат немає. Серед противника втрати уточнюються. У район аеропорту бойовики перекидають більшість боєприпасів, які прибувають з Росії. Территория Донецкого аэропорта находится под контролем сил антитеррористичной операции. В районе Маріуполя ситуация стабильна та контролюється силами антитерористичної операції. За допомогою мережі блокпостів ми забезпечимо охорону та оборону цього приморського міста. В районі Дебальце ситуація залишається напруженою. Бойовики неодноразово обстрілили позиції українських військовослужбовців.